Шлях до НАТО став коротшим, але не став швидким. Так прокоментували в МЗС підсумки саміту Альянсу. Аби розставити всі крапки над «і» в оцінках Києвом вільнюських рішень, я поспілкувався з заступником міністра закордонних справ Євгеном Перебійносом. Пане Євгене, добрий вечір. Доброго вечора. Пане Євгене, Володимир Зеленський назвав саміт у Вільнюсі не ідеальним, але от таким добрим. Чи означає це, що от результати цього саміту майже відповідають нашим очікуванням? Так, я абсолютно згоден з цим. Справді, наші очікування були трохи більше, ніж було досягнуто. Але насправді, я б сказав, що 90% того, що ми очікували від наших партнерів, а вони знали наші очікування, було досягнуто. Справді, ми не отримали, можливо, найголовнішого, а це чітких часових рамок отримання нами запрошення і фактично і самого запрошення стати членом НАТО. Але ми, безумовно, стали набагато ближчими до членства, ніж до цього саміту. Але є такий позитивний момент, як створення Ради Україна-НАТО. Що для нас це взагалі означає? Ну, я б насамперед хотів сказати, що в принципі, от дехто порівнює Бухарестський саміт 2008 року і Вільнюсський саміт цього року, і каже, що там формулювання щодо майбутнього членства України, вони схожі. Але насправді це дві великі різниці, це небо і земля. Насамперед тому, що Вільнюсський саміт, на відміну від Бухарестського, де були просто декларації, і я б сказав навіть, що Бухарестський саміт – це був про те, як відмовити Україні у членстві, а Вільнюсський саміт – це про те, як наблизити Україну до членства. І Вільнюсський саміт надав нам конкретні інструменти наближення до членства. І та рада, про яку ви згадали, це і саме є одним з тих інструментів, який буде наближати нас до стандартів членства в НАТО, як з політичної, так і з військової точки зору. І також я хотів би сказати, що найголовнішим, можливо, або одним з головних досягнень є те, що на Вільнюському саміті було вирішено, що Україна вже не потребуватиме плану дій щодо членства. А як ми пам'ятаємо, у Бухаресті вся боротьба йшла якраз за план дій щодо членства. А це мінус один величезний етап у нашому наближенні до членства НАТО. Ну, до речі, щодо членства в НАТО, в інтерв'ю Радіо Свобода міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, я зацитую, шлях до НАТО став коротше, але не став швидше. В першу чергу через скасування ПДЧ, втім, умови вступу чітко не прописані. І немає навіть натяку на терміни. Власне, те, що ви і зазначили. А які взагалі перспективи тоді, з вашої точки зору? Власне, саме прийняття рішення про запрошення України і про надання власне самого членства – це питання, скоріше, політичної волі і настання тих обставин, які дозволять союзникам прийняти це рішення. Тобто, якщо складуться ідеальні умови, то це може відбутися протягом навіть кількох місяців, тому що зараз Україна абсолютно в тій самій ситуації, в якій була рік тому Фінляндія і Швеція. Ми пам'ятаємо, що у випадку Фінляндії це відбулося дуже швидко, навіть у випадку Швеції це зайняло трошки більше року, і ми сподіваємося, що швидко вони вже стануть членами НАТО. Тому умов як таких насправді немає, але ми розуміємо, що під цими умовами більшість союзників має на увазі саме безпекові умови закінчення війни. А розкажіть, будь ласка, детальніше про ці гарантії безпеки, які ви вже згадали, і про підписання двосторонніх відносин з країнами Великої Сімки. Про що йдеться в цих документах? І, можливо, оці от гарантії безпеки будуть схожими на модель, яку надають НАТО Ізраїлю? Заява, яка була схвалена країнами групи семи, найпровідними державами світу, це поки що рамкова заява.
де не прописані конкретні гарантії для України. Конкретні гарантії будуть прописані у, як сказано у самій цій заяві, у двосторонніх документах, які Україна буде підписувати як з країнами групи семи. І ці переговори, як було вчора сказано, розпочнуться негайно, тобто вже буквально найближчими днями. Але також такі двосторонні угоди ми зможемо підписати і з іншими державами, які висловлять до цього готовність. І вже ми маємо цілу низку держав, які про це заявили, що вони готові будуть з нами підписувати. Які це будуть гарантії? Я зараз вам не можу сказати, оскільки кожна з країн, очевидно, буде готова піти на різну рівень цих гарантій. Ці гарантії, які будуть надаватися на двосторонньому рівні, вони будуть діяти саме до набуття Україною повноправного членства в НАТО, коли щодо України буде працювати стаття 5 Північно-Атлантичного договору. Пане Євгене, а щодо військово-технічної допомоги, тому що ну це теж такий великий результат цього саміту. Наскільки ви оцінюєте цю допомогу і чи достатньо вагомий оцей от пакет допомоги? Отримання гарантій надання військово-технічної допомоги, зброї, військової техніки, це було одним з також найголовніших досягнень цього саміту. Президент України проводив безпосередньо переговори з лідерами країн НАТО вже в рамках самого саміту, і країни надали дуже вагомі пакети, нові пакети. Я підкреслюю, це не те, що було оголошено, скажімо, там місяць чи два тому. Це абсолютно нові пакети, багатьох з яких йдеться про надання саме того озброєння і військової техніки, які сьогодні найбільше потрібні нам. Це системи протиповітряної оборони, це ракети далекого радіусу дії, це бронетехніка. Україна стала набагато ближчою до НАТО, і Україна отримала серйозну підтримку з боку країн НАТО з тим, щоб ми якнайшвидше перемогли агресора. Пане Євгене, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Дякую вам за запрошення.